Шановні глядачі, вітаю вас з конференції, присвяченій Україні, яка проходить цього разу в чудовому Торонто, де величезна українська діаспора. Я вже говорив про це на конференції, хочу поділитися з вами. Є дві речі, які Україні надзвичайно важливо зберегти, незважаючи на президентські і парламентські вибори. Є дві речі, які обов'язково потрібно докорінно змінити. Перше, що треба зберегти, це демократичні засади розвитку нашого суспільства. В Україні сильна демократія, ми це довели і нікому не маємо це віддати. Друге, це євроатлантичний вектор розвитку України. Це те, що ми внесли навіть в Конституцію України, і це те, що є в душі українців. Ми маємо це реалізувати, цей вектор, і не дати можливості для жодної ревізії, жодного реваншу в цьому напрямі. Але разом з тим є речі, які потребують докорінного перегляду. І перше – це економічна політика. Чому Україні надзвичайно важливо докорінно змінити модель економічного розвитку і економічну політику? Подивіться на цей графік. Це рівень добробуту українців і європейців. ВВП на душу населення. Ви бачите, що ці дві криві, вони не наближуються одна до одної, вони розходяться в часі. Це значить, що Україна економічно не наближається, а віддаляється від Європи. І в останні роки цей процес особливо прискорився. Таким чином ми спостерігаємо євроінтеграцію навпаки. Коли нам кажуть з великих трибун про те, що Україна йде в Європу, звичайний українець стає біднішим, все біднішим і біднішим в порівнянні зі звичайним європейцем. І тому це є імітація. Для цього і треба змінити економічну політику, щоб наповнити євроінтеграцію реальним змістом. Для того, щоб громадяни України ставали більш заможними в порівнянні з своїми сусідями, а не навпаки. Якщо ви подивитесь на стратегію економічного розвитку тієї ж Польщі, то вони планують наздогнати рівень доходів Євросоюзу і вже за 12 років перегнати Євросоюз за рівнем ВВП на душу населення і доходів поляків. І вони це роблять, і вони під це формують свою економічну стратегію, політику, підбирають інструменти. На жаль, Україна йде на узбіччя європейської цивілізації в економічному вимірі. Коли нам сьогодні розповідають, що 2-3% економічного зростання, скільки то кварталів поспіль, це є економічний успіх, це є обман. Тому що з такими відсотками 3%, навіть 4% економічного зростання, знаєте, коли Україна зможе бути в Європі економічно? А ніколи. Тому що ці криві, вони будуть далі розходитись. Для того, щоб наздоганяти наших європейських сусідів, Україні треба зростати мінімум на 7-8% ВВП щорічно. Я хочу процитувати свого вельмишановного вчителя Богдана Дмитрича Гаврилишина, до речі, великого українця, одного з засновників Давоського економічного форуму і почесного члену Римського клубу. В своєму звіті до Римського клубу на шляху до більш ефективних суспільств Богдан Дмитрич Гаврилишин сказав: найважливіше завдання для України – досягти економічного зростання 8-10% на рік, при цьому знижуючи інфляцію. Це той механізм, який дозволить Україні дійсно стати частиною Європи в економічному вимірі. І гарна новина – це те, що це абсолютно реально зробити. Тому що до нас це вже зробили поляки, до нас це зробила Туреччина, і Україна теж може піти цим шляхом розвитку. Тому перше, що сьогодні треба докорінно міняти в Україні – це економічну політику. Якою є фундаментальна причина отакого п'ятикратного відставання України від Євросоюзу за рівнем доходів і добробуту людей? Це не нестача кредитів МВФ, це не відсутність ще якихось антикорупційних органів чи якісь інші причини. Причина фундаментальна, вона економічна. Справа в тому, що кожна країна, так само як кожна людина, має певну професію. Яка сьогодні професія України, яка сьогодні професія для порівняння Євросоюзу? Експорт Євросоюзу на 79% складається з продукції промисловості. Тобто взяли якусь сировину, обробили її, створили додану вартість і продали по всьому світу.
В той же час український експорт більше ніж наполовину є абсолютно сировинним. А сировина завжди коштує в 3, 5, 10 разів дешевше за готову продукцію. В цьому причина економічного відставання України. По суті, Європа сьогодні є виробником і інноватором. Це їх професія. Професія України сьогодні – сировинний донор, постачальник сильним і успішним сусідам сировини, талановитих людей і грошей, які крадуть майбутнє України. Створення добробуту за кордоном замість того, щоб розвивати Україну. Тому треба міняти професію України, а це можливо лише через зміну економічної політики. Коли нам кажуть, що треба виконувати програму з Міжнародним валютним фондом і все буде гаразд, я хочу наголосити, що кредити МВФ – це є наркотик для економіки, це є знеболювальне, жодним чином не ліки. Подивіться на торгівельний баланс України. Це те, що ми продаємо за кордон, мінус те, що ми купуємо за кордоном. Так ви бачите, що багато років ми знаходимося в червоній зоні. Більш того, через поглиблення співпраці з МВФ прогноз на наступні 3 роки – суттєве збільшення негативного торгівельного балансу. Тобто українська міжнародна торгівля стає все більше і більш збитковою. Цю дірку треба чимось закривати, чим її закривають, беруть кредити в Міжнародного валютного фонду. Це, знаєте, як наповнювати бездонну діжку черпачком. Абсолютно зрозуміло, що це неможливо. Це треба міняти саму цю діжку, міняти економічну модель. Чому причина такого погіршення торгівельного балансу? По-перше, величезне проникнення імпорту в Україну. Імпортозалежність української економіки понад 50%. В порівнянні США лише 15%. Для того, щоб виправити цю кардинальну проблему, ми подали в парламенті законопроект «Купуй українське, плати українцям». В США закон «Купуй американський» діє з 1933 року. Ми пропонуємо саме такий закон прийняти в Україні. До речі, парламент вже в першому читанні цей законопроект прийняв. Друге – це експорт. Вчора на одній з ключових панелів вже лунав факт, що український експорт відстає майже в 20 разів від німецького. Ми відстаємо від Польщі в 6 разів за експортом на душу населення. Чому? Тому що експортуємо за кордон необроблену сировину. Ми, українці, продаємо за кордон 7 мільярдів доларів зернових. При цьому борошно, яке робиться з цього зерна, лише на 70 мільйонів, а борошно коштує вдвічі дорожче. А потім з нашого борошна, яке роблять в Туреччині, в Італії зроблять спагетті, яке буде коштувати ще вдвічі дорожче. І от на цьому ми якраз і втрачаємо величезну можливість для економічного розвитку України. І нам треба створити такі умови, щоб додана вартість і виробництво розвивалися в Україні, а не в сусідніх країнах, які висмоктують наші ресурси сировинні, людей і гроші з нашої економіки. Тому треба підтримувати несировинний експорт. Будь-яка продукція переробної промисловості, машинобудування, харчова промисловість, будь-що, тільки не сировина. До речі, для того, щоб підтримати українських виробників, які постачають свою продукцію за кордон, щоб вони вигравали за кордоном тендери, ми провели в парламенті закон про експортно-кредитне агентство. Це спеціальний орган, який буде здешевлювати кредити для українських виробників, несировинних експортерів. Страховки, гарантії під експортні контракти і часткова компенсація відсоткових ставок за кредитами. Це те, що дасть можливість нашим українським виробникам вигравати за кордоном конкуренцію за замовлення. І тому ця комплексна стратегія, яка передбачає розумне імпортозаміщення, яка передбачає експортну експансію українських виробників за кордон, вона дозволить створити сотні тисяч, навіть мільйони робочих місць в Україні, щоб талановиті молоді люди не були вимушені тікати за кордон в пошуках кращої долі, бо вони не можуть після університету кудись влаштуватись на роботу, щоб годувати свою родину і допомагати своїм батькам. Як це можна зробити? Як наповнити Україну здоровими грошима? Перш за все, це зробити стратегічну ставку на залучення приватних інвестицій в реальний сектор економіки. Якщо ви подивитеся
сьогодні, скільки інвестицій потрібно Україні для того, щоб вирівнятися, наприклад, з Польщею на душу населення. Україні потрібно 200 мільярдів доларів США. Ви тільки вдумайтесь, 200 мільярдів. Сьогодні на рік Україна залучає в середньому близько 2 мільярдів доларів. Це значить, що якщо Польща почекає нас на місці, з нинішньою економічною політикою Україні знадобиться 100 років, щоб наздогнати Польщу за рівнем інвестицій. Саме тому ми наполягаємо, що еволюційних економічних реформ Україні категорично недостатньо. Меморандум з Міжнародним валютним фондом абсолютно не вирішує проблеми економіки. Потрібна радикальна зміна економічної політики, політика модернізації, політика відновлення власного виробництва. Куди можна залучити ці 200 мільярдів інвестицій? Це агропереробка для того, щоб не сировину продавати, а готову продукцію за кордон, продукти харчування. Це відновлювальна енергетика, зелена енергетика. І тут в Україні дуже багато успішних кейсів. Це фармацевтична індустрія, тому що сьогодні дуже часто ліки в Україні, імпортні ліки коштують в рази дорожче, ніж за кордоном. Це несправедливо, це монополізація, і треба розбити цю фармацевтичну мафію, посиливши внутрішнє виробництво. Безумовно, це машинобудування і аерокосмічна індустрія, тому що Україна входить до клубу 8 країн світу, які мають замкнений цикл виробництва в аерокосмічній індустрії. Це креативні індустрії, IT, дизайн, це екотуризм, це медичний туризм. Це величезні можливості, куди Україна може залучити більше 100 мільярдів доларів США приватних інвестицій в дуже короткі осяжні строки для того, щоб прокачати свою економіку, для того, щоб підняти рівень доходів людей і для того, щоб не було інфляції, а була стабільна цінова ситуація і стабільний курс гривні. Для цього треба перейти від оцього неоліберального сировинного боргового дрейфу 2-3% економічного зростання, таргетувати економічне зростання України на рівні 8-10%, як заповідав великий українець Богдан Гаврилишин, і забезпечити це відповідною стратегією економічного розвитку. До речі, така стратегія є вже розробленою, частково реалізована. Це антикризовий план розвитку економіки. Будь ласка, всі, хто цікавиться, ви можете загуглити це. Комплексний алгоритм того, як Україні вивести свою економіку на європейський рівень, зупинити масову еміграцію і дати гідну перспективу українцям в рідній країні. І перейти до справедливого партнерства з нашими сусідніми країнами, міжнародними партнерами. Дякую за увагу.